смачний сімейний обід. А це що? Хліб із смаком кока-коли? Діти! Еліс і Фредді обожнюють солодощі. Де ж вони? Нічого не лишилося. Пластівці? О, ні, тут порожнеча. Наш тато – колишній спортсмен. Він стежить за нашим харчуванням і забороняє їсти солодке. Зате матуся балує нас ласощами. Кому снікерс мої солодкі? Мама їде у відрядження. Поводьтеся добре. Слухайте, татка. Любі мої, я скоро повернусь. Ну все, жодного шоколаду. Настали здорові часи. На сніданок каша. Вона сумна, як наше життя без шоколаду. Вівсянка щоранку – це дуже корисно. Смачного! Фредді знайшов вихід. Виявилося, собака дуже любить кашу. Пригощайся, пухнастику. Молодець, синку. Бачу, ти все з'їв. І скоро станеш сильним, як твій батько. Холодильник спорожнів. Діти, сходіть у магазин і придбайте корисну їжу. Звичайно, татку. Ми придбаємо всі солодощі планети. Фінансова свобода та глютен правлять світом. Слава повному візку солодких вуглеводів. Ми купуємо все. Цих смаколиків вистачить і на місяць. О, ні, це тато. А ми зовсім не купили корисної їжі. Ховаємось. Починаємо операцію сховати солодощі від тата. Я знаю, як замаскувати улюблену нутеллу. Приклею на неї етикетку «Корму для собак». Татко точно не перевірятиме корм. Куди ж сховати мої скітлз? Поглянь на мій геніальний лайфхак, братику. Замаскувати ласощі під неласощі. Геніально! Заміню консервований горошок на скітлз. Дякую за ідею, Еліс. Я треную свою силу, енергії та м'язів. Хай прибуде з нами дух Брюса Лі. Хто? Молодець, синку. Тато пишається тобою. Порівну розділив. Чудово. Тепер можемо з'їсти цю шоколадну дощечку. Моя улюблена шоколадка. Ти пахнеш як кохання. О, ні, батько йде. Швидше, я тебе сховаю. Якщо натерти шоколад на полицю, то здаватиметься, що це звичайний пил. Я просто прибираю кімнату, таточку. Правильно, молодець. До речі, дочку, я забув. Все нормально?
Ледве не спіймали. Фредді дивиться канал «Полювання та риболовля». І як же хочеться ласощів. О, ні, тато йде. Доведеться викручуватися. Синку, що ти робиш? Просто тренуюся рибалити тату. О, шоколадка. Дякую, Всесвіте. Ти у мене такий особливий хлопчик. Фух, вийшло. Але міська акула відгризла мій батончик. Нащадки, тато вдома. Упс, татусику, привіт, у тебе така широка спина. На спині в тата поміститься не один пакетик цукерок. Тату, дай якнайшвидше тебе обійняти. Ми так скучили. Ось вона, сімейна ідилія. Хліб не викликає підозри. Тож можна сховати у нього баночку кока-коли. Ідеальне прикриття. Полежи тут, хлібчику. Тато теж знає парочку лайфхаків. Він ховає у хліб свою улюблену ковбасу. Як багато хліба у нашому домі. Дивно. Льодяник і пончик – це серйозні докази. Куди їх сховати? Справді, я зроблю об'ємні плакати. Мої солодощі ідеально вписалися в композицію. Сподіваюся, тато нічого не помітить. Привіт, моя маленька. Ти не їла сьогодні солодощів? Молодець. Фух, татуню ні про що не здогадався. Він не дуже тямить в мистецтві. Фредді приклеїв цукерки M&M's на джойстики. Але тато теж захотів пограти з сином у PlayStation. Зіграємо, синку. Тато навчить тебе битися. Небезпечна гра. Батько ось-ось помітить заховані цукерки. Але ні, батько програв. Забирай свій джойстик, він нещасливий. Фух, тато-геймер нічого не помітив. Вафлі ідеально підходять для гри в дженгу. Тато йде. Еліс, починай гру. А хто хоче на тренування? Гей, нащадки, чим ви тут займаєтесь? Тренуєте свій розум? Добре. Тато теж любить дженгу. Що? Це Вафлі? Ви шахраї! Біжимо. Доброго ранку. Завариш нам чай, Фредді. О, ні. Ще трохи, і діти все зрозуміють. Цікаво, чого так боїться тато? Фух, слава спорту. Діти не виявили мою схованку в чайнику. Мої сосисочки, ідіть до татка. Дітки, ваша мати повернулася. А де всі? Усі на кухні. Намагаються дістати свої ласощі зі схованок. Упс. Матусю, як добре, що ти повернулася. Ура! Нарешті ми перестанемо голодувати. Мама привезла гору смакоти. Добре, коли вся родина у зборі. А звідки тут кока-кола? Діти!
Сподобалися наші способи заховати солодощі? Тоді пиши в коментарях, де б ти сховав смокоту від батьків. На плакаті, у хлібі чи на вулиці за вікном. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку цьому відео і тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на каналі Вуху!